тебе вже чужая. Зупинившись, не побачу, як ішов ти поруч. Ти мене уже не згаєш, ти мене уже не вмовиш. Все найкраще. Привіт, це медіаслух і шоу Originals. Тут ви можете побачити та почути нову українську музику крутих локальних героїв. Найважливіше, що ми хочемо зробити в цьому шоу, щоб артисти мали можливість позвучати зовсім по-новому, навіть самих для себе. Це відео виходить за підтримки бренду Біхіровка, яким, так як і нам, найбайдужі талановиті українські музиканти. І сьогодні у нас у студії Люсі разом із гуртом Hyphen Dash. Привіт всім. Привіт. Взагалі історія була така, що я з тобою, Христино, дуже багато говорив з приводу лайву, що треба зробити, треба записатись. Десь ми рік, мабуть, говорили про це. Я подумав, блін, але ж не можна, щоб ти виступала з плейбеком. І ось так ось вийшло, ще одразу подумав про хлопців, і ось така у нас чудова колаборація вийшла. Тому я хочу вам поаплодувати. Взагалі, як справи? Та все супер, особливо після того, як познайомилися з хлопцями. Життя да? просто супер. Але я взагалі надихнулась самою ідеєю того, що живі музиканти виконують взагалі в новому звучанні музику. І я просто як любитель електронної музики зараз тут чую ці всі живі барабани, гітара і оцю всю таку... Не знаю, мені дуже сподобалось працювати в такому складі насправді. Я згадую зараз, що ти колись давала інтерв'ю для слуху і говорила такі речі. У перервах між релізами я все придумувала, фантазувала, як воно має статись, моє життя. Я досить довго не могла визначитись, де я і де та Люсі. Плекала себе, ростила, закохувалась і змінювалась. Що зараз, що змінилося якраз за весь цей час у тебе? Напевно, я вже себе знайшла. Вже пройшло, напевно, з того часу років 4-3, як ти взяв у мене це інтерв'ю. Не можу сказати, що я вже досягнула якогось свого апогею зрілості, але, тим не менше, я вважаю, що пройшла вже великий шлях. Можливо, не такий великий, як артист, але як людина. Точно, і це весь мій життєвий досвід і надихає мене далі творити і більше заглиблюватись в музику. Тому зараз остаточна відповідь – це те, що мій орієнтир став музика. Я думаю, що якраз ти також говорила про трек «Різні», це про цю трансформацію твою, яка відбувалась. Так. Правильно? Так. Можеш детальніше розказати про цей трек, який лунав тільки що? Трек був написаний в 2019 році, там були зовсім інші слова, трошки інше аранжування. Трек був такий досить поверхневий, на мій погляд, але він пролежав, можна сказати, 2 роки в шухляді, як це прийнято у всіх артистів. І врешті-решт я вирішила його випустити цієї минулої осені.
І перед тим, як випустити, я ще раз подивилась на слова і все-таки їх переписала. І основний оцей лейтмотив, хуковий момент, не в тому річ, що ми настільки різні. Це, ну, по-перше, не в тому річ, що «Гороби на плечі ніч». Це пісня з мого дитинства Оксани Білозір. І я подумала, що було б класно її так трансформувати. А те, що ми різні, це, в принципі, нормально. Ми різні по відношенню до себе самого, ми різні по відношенню до інших людей. І це не має стояти ніколи якоюсь причиною чого-небудь. Це, перш за все, твій рух, розвиток вперед. І це пісня сумна, але водночас дуже світла. І мені вона подобається. І, як я розумію, взагалі, цей трек ти випустила, він різниця дуже, різна різниця від того, що ти робила до цього, ну, увесь альбом, який звучав. І що ж далі буде? Далі будуть тільки експерименти. Тільки експеримент. Ні, ну, звучання Люсі, його як такого, я вважаю, що немає. Воно ще формується. Трек різні, досить потужний по продакшену. Він відрізняється від альбому, ти правду кажеш. Він, можливо, відрізняти від моїх майбутніх треків і майбутніх альбомів. Це такий сингл разом з потужним саунд-продюсером, і він має місце бути. Тому я не хотіла його залишати в шухляді. Пальці пекло, він про що взагалі? Про пекло. Ну, це я розумію, що про пекло. Ну, так як за основу я брала альбому біблійну таку тематику, тому що Біблія є книга книг, і якби в ній для мене є основа всього.
був трек про рай, загублений рай, і хотіла написати трек про пекло. Я думала, що це повинен бути якийсь такий темний трек, трек дуже повільний, але вийшло зовсім по-іншому. Я зрозуміла, що пекло – це те, що є в кожному з нас, і воно, можливо, і не темне. Можливо, це щось дуже палке, невідоме, і ми ще повинні знайти в ньому щось хороше, і той, хто знаходить, власне, і якби усвідомлюється. Тобто він розуміє, що таке життя, тому що життя не може бути тільки білим, воно повинно містити пекло. І, ну, це таке моє світовідчуття. Ну, я задумалась взагалі, про що хочу написати свій перший альбом, що я хочу донести. Ну, і не хотілося писати про якісь, не знаю, події, чи про те, що я відчуваю. Ну, тобто, те, що я відчуваю, воно буде само собою. Події теж будуть самі собою. Але якась основа, на яку я буду опиратись, яка дасть мені героїв, потрібні сюжети. І Біблія, вона якраз ідеальна в цьому плані. З нею ми починаємо взагалі свій шлях в літературу. З нею ми починаємо вивчати, що таке добро. Коли ви готувалися разом з Люсі, то... Я знаю, що другий трек, цей, який ти тільки що лунав, що це твій теж улюблений на альбомі, правильно? Ну так, я його виділив одразу, бо було цікаво попрацювати з таким матеріалом. Дуже цікавий трек по звучанню, який для мене особисто виділився серед цього. От, я одразу виписав Люсі, що я би хотів попрацювати над цим треком. Ми просили кожного виконавця підготувати кавер на якийсь особливий трек. Угу. Що це у вас? Що за кавер? У нас кавер на групу Тату. Пісня називається All the Thing... Не можу навіть це виграти. співати. All the Things She Said. Що перекладається... Що ви знаєте, славнозвісно... Я сошла з ума? Да. Я сошла з ума. Так, ми підготували саме англомовну версію із нашим переосмисленням. I'm in serious shape, I feel totally lost. If I ask him for help, only because being with you has opened my eyes. Could I ever believe such a perfect surprise?